10 000 доларів за перетин кордону. Служба безпеки України та Нацполіція заблокували ще один канал втечі за кордон ухилянтів з Івано-Франківської області. За цією схемою чоловіки мобілізаційного віку перебиралися до країн ЄС, зокрема до Румунії. За даними правоохоронців, до організації каналу втечі ухилянтів причетний 27-річний мешканець Коломиї. Більше у наступному матеріалі. Поліцейські затримали фігуранта на гарячому під час отримання коштів від чоловіка, що підлягає мобілізації. Слідчі вже оголосили зловмиснику підозру. Поліцейські встановлюють причетність інших осіб до функціонування каналу незаконного перетину державного кордону. Протиправну діяльність 27-річного мешканця Коломиї задокументували співробітники Коломийського відділу поліції спільно з СБУ Івано-Франківській області. Слідчі встановили, що зловмисник налагодив незаконний маршрут через державний кордон України, чоловік раніше несудимий. Свого клієнта фігурант мав перевезти мотоциклом в прикордонну зону Чернівецької області. Маршрут пролягав Карпатським високогір'ям, лісами поза пунктами пропуску аж до румунського кордону. Свої послуги перевізника коломіянин оцінив у 10 000 доларів США. Гроші від військовозобов'язаного чоловіка фігурант отримав ввечері на одній з вулиць Коломиї та одразу ж був викритий поліцейськими. Під час обшуку правоохоронці вилучили кошти, отримані від протиправної діяльності, мобільний телефон та інші речові докази. Слідчі вже оголосили фігуранту підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура.